Час новин на Суспільному. В студії Ірина Олах та Наталія Булеця. Вітаємо! Від сьогодні автобуси в Ужгороді вийшли на маршрути. Про це сказав начальник відділу транспорту міської ради Петро Бобик. Зі 120 наразі запустили 71 автобус. Нагадую, громадський транспорт перестав курсувати з 20 березня у зв'язку з введенням карантинних обмежень. Як відновили роботу автобуси, бачила моя колега Андріана Курта. На зупинці о 7 ранку стоїть Ганна. Під час карантину жінка їздила на роботу спецтранспортом для медиків, бо працює в жіночій консультації. Нині чекає міський автобус. В принципі, треба транспорт, дуже тяжко. Дійсно, що тяжко. От мені, якщо вийти в город, суботу, неділю не робить. Якщо вийти в город, звісно, то дуже важко, дуже тяжко, і ти вже не така молода. Я би, звісно, хотіла б, якби запустили, бо дійсно, ну, щоб люди заходили в масках. Водій Олександр просить оплатити проїзд. Всі платять. Платять? Всі платять? Всі платять, беремо лише А ви на треба було вам об'яву написати. Там мало бути написано безкоштовно учасники бойових дій і інваліди першої бойової групи. Їздимо, веземо лише 30 чоловік, бо 30 міст. Люди пішли на роботу. Багато хто ходить пішочком, якщо недалеко. Але це не завжди добре, коли погода не хороша, пішочком іти, то недобре так. Пасажири про відновлення роботи транспорту під час пандемії COVID-19 кажуть так. На часі, тому що то дуже довго вони не їздили. Нехай би краще їздили, чим не їздили. Це саме головне. Тому що у кожного свої проблеми, кожен знає, що як, куди, що має йти робити. Я не бачу в цьому проблему. Проблема в тому, що то за цей коронавірус я не вірю, його немає. Бо я був на цвинтарі цілий день, і там нікого не хоронили, ніту, це все сказки. Керівник муніципального транспорту Віталій Готра каже, з їхнього комунального підприємства на маршрути вийшли 13 із 20 автобусів. Від сьогодні вийшли автобуси на 18-й, 20-й, 24-й маршрут. Ну, якщо до карантинний період 18-й маршрут їздив кожні 15 хвилин, то зараз кожні 19 хвилин здійснюється рух. Якщо 24-й, це кожні 24-25 хвилин рухається автобус. Якщо 20-й, там із 4 автобусів, які знаходились на маршруті, залишилось 2. Ми перевозимо всіх, але максимально тих, хто працює. Ми чекаємо роз'яснення з протоколу, з рішення комісії. Продавчиня Ганна розповідає, почула на зупинці, що пенсіонери також сплачують за проїзд повну вартість. Я маю 70 років, щоб ви знали, да. Але я транспортом я не користуюся, тому що я живу близько. Якщо я їду, допустимо, у поліклініку на Гагаріна, от тоді я сідаю на маршрутку, на одиничку або на двадцятку, і я їду в поліклініку із поліклініки. Я, наприклад, вважаю, що пенсіонерам не треба платити. Раз держава виділяє для пенсіонерів гроші, куди хто списує ті гроші на пенсіонерів? У нас завжди пенсіонери користувалися правом безкоштовного проїзду, але проїзд у громадському транспорті буде можливий з дотриманням всіх карантинних заходів. Це наявність маски і наявність транспортного засобу, дезінфікуючих засобів. І дозволяється проїзд у громадському транспорті тільки в межах кількості сидячих місць. За словами начальника відділу транспорту міської ради Петра Бобика, з 1 червня відновив роботу 71 автобус зі 120. На маршрути вийшли водії і комунального транспорту, і приватні перевізники. Андріана Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. У звичному режимі віднині працює громадський транспорт і в Мукачеві. Про це повідомив речник міської ради Владислав Микита. В автобусах зможуть перебувати стільки пасажирів, скільки є місць для сидіння. Використання масок чи респіраторів – обов'язкове.
«Укрзалізниця» відсьогодні частково відкрила внутрішнє пасажирське сполучення. На Закарпатті запустили роботу електрички «Ужгород-Скотарськ» та «Ужгород-Волосянка». Також з 5 червня відновить рух поїзд «Ужгород-Київ». Нагадую, залізничний транспорт не працював в Україні з 18 березня у зв'язку з введенням карантинних обмежень. 17.15 – Ужгород-Скотарськ і 17.50 – Ужгород-Волосянка. Більше приміських немає. Пасажирський 05.06 – Ужгород-Київ тільки буде відправлення з Ужгорода. Всередині вокзалу під час купівлі квитків люди повинні бути у масках та тримати дистанцію, повідомив працівник вокзалу Іван Агі. Сьогодні відпускаємо по 3 чоловіки. Тут є роздільна лінія, є дезінфекція, люди заходять в маски, без масок не пускаємо. Люди заходять, дезінфікують руки, стають як на роздільну лінію і по черзі підходять до каси. У 17 закарпатців підтверджено коронавірус за минулу добу. Про це повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров. Загалом, з початку пандемії діагноз COVID-19 встановили у 1206 закарпатців. За цей період одужали 405 людей, померли 28. В Ужгороді протягом минулої доби виявили 5 нових випадків коронавірусу, в Мукачеві – 4. Найбільше захворілих в Ужгородському, Порочинському та Мукачевському районах. Загалом в Україні станом на ранок 1 червня зафіксовано 24012 випадків COVID-19. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За добу 340 нових випадків. КПП «Тиса» на українсько-угорському кордоні працює у звичному режимі. Про це повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Нагадую, вчора заробітчани блокували рух вантажних машин у пункті пропуску «Тиса» на українсько-угорському кордоні. Вони, повертаючись із Італії, не могли перетнути український кордон без розмитнення свого вантажу. Люди знаходилися на кордоні майже 4 дні з 28 травня, розповів перевізник Богдан Котів. За день до цього, 27 травня, голова Закарпатської ОДА Олексій Петров доручив правоохоронцям посилити контроль за бусами з Італії саме на цьому пункті пропуску. За його словами, через митні пости Закарпаття в Україну щорічно перевозять 4 тисячі тонн товару на продаж із Італії, який не оподатковують. Самі ж заробітчани кажуть, речі та їжу везуть лише для себе. А про розпорядження голови ОДА дізналися на кордоні. Більше про це розкаже Марія Лукей. Це нормально, це мої зароблені. Це мої зароблені, чесно, гроші. Мені вони також нелегко дісталися. Ми туди їдемо, доглядальницями працюємо. Жителька Запоріжжя Людмила повертається з Італії. Розповідає, що додому везе не підакцизні товари. Про те, що за них треба платити податки, дізналася вже на кордоні. За словами жінки, заробітчан про нові правила перетину цієї митниці не попередили. 2 кілограми макарон, 2 палки колбаси. Везу домой. 2 кілограми макаронів, 2 ковбаски везу додому і 5-6 пачок кави. І більше нічого. Я їхала туди зимою, тож у мене здебільшого одяг. Раніше хлопці-перевізники платили по гривні за кілограм, а зараз 50 центів за кілограм. Вчора чи позавчора сказали, що 80 центів. Сьогодні зранку кажуть 1 долар за кілограм. Потім говорили, що треба платити долар 20, а в обід кажуть долар 40 за кілограм. Долар 20, а сьогодні в обід сказали долар 40. Вони вимагають від нас, щоб ми розмитнювали наш товар, продукцію, яку ми возимо людям. Макарони, каву, все, що є в бусах, треба розмитнювати за євро 45 центів. Зі вчорашнього дня ціну підняли майже вдвічі. З вчорашнього дня до сьогоднішнього підняли ціну на точки на один раз більше. 31 травня заробітчани блокували рух вантажівок у пункті пропуску. Тримайте фуру! Станьте перед фурою, ребята! Яке станьте? Ну а що? Людей поставили! З іншого боку шлагбауму в неділю також був протест. За словами учасника акції Йосипа, прийшли підтримати людей, котрих не впускають в Україну. Наші колеги, наші родичі, знайомі, люди, з якими багато років спілкуємося, ніхто нічого не пояснює, просто не пускають буси і все. Кажуть, що контрабандисти, контрабанда, все. Голова Закарпатської ОДА своє рішення посилити контроль на цьому пункті пропуску пояснює так. Відповідно до критеріїв і вимог, що встановлює держава до так званих приватних посилок, це не більше ніж 50 кілограмів або 500 євро митної вартості.
Але кожний з бусів, ми сьогодні бачимо, має від 500 до 1,5 тонни такої продукції. Загальний обсяг товару з італійською продукцією в Україну – це до 12 тисяч тонн на кілограм. Тонн. 12 тисяч за рік. 4 тисячі йде через Закарпаття. Уявіть, які обсяги недовиплати в бюджет митних зборів Україна має. Перевізник Богдан Котів каже, люди, які на заробітках провели рік, привозять додому речей та харчів більше, ніж 50 кілограмів. От їдемо, у нас їде 6-8 чоловік, всі люди, які там працювали, були певний термін, які нажили своє якісь майно певне. Так? Їдуть на Україну до рідних через кожних 2-3 місяці, 4-5, дехто їде раз на рік. Розумієте, за рік назбиралося дуже багато речей. Подарунки і так далі, тому подібне. Що це 50 кілограм? Це нічого. Особисті речі не будуть оподатковувати, каже виконувач обов'язків начальника Закарпатської митниці Олександр Богаш. Податок на продукти чи речі з-за кордону залежить від виду та якості товару. Ставка 10% від ціни продукту. Може бути 0,5, може бути долар, по-різному. Були пару автобусів, які оформилися під долар. Так, в середньому вийшло десь біля долара, деякі вийшло під 80 центів. Ну, все в залежності від якості того, що вони возять. У нас приблизно, скажімо, ми володіємо деякою ціновою інформацією, скільки той чи інший товар мав би вартувати. За словами Олександра Богаша, в неділю перевізники погодилися заплатити податок за багаж. Пункт пропуску ТИСа розблокували. Марія Лукей, Остап Попович. Новини на Суспільному. Це всі новини на цей час. Наступний випуск о 17:00.